Дуже дякую. Манаєнков Олег, самозахист підприємців. Я є представник ініціативної групи підприємців Дніпропетровської області. Я хочу зачитати звернення, яке ми підготували, для того, щоб скасувати два лобійських ганебних закони, які були прийняті. Ми підприємці зібрали декілька тисяч підписів підприємців Дніпропетровської області. Ці підписи були зібрані в основному в селах, в мелких городах. Що ми хочемо? Ми хочемо, щоб відмінили два законопроекти 128.9 і 129.9. Так як ці законопроекти повністю уничтожують упрощену систему для малого і середнього бізнесу. Наразі до самого звернення. Звернення Дніпропетровської обласної ради до президента України Зеленського ГОУ щодо закону України 128.9 про внесення змін до закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг та інших законів України щодо детінізації розрахунків у сфері торгівлі та послуг та закону України 129.9 про внесення змін до податкового кодексу України щодо детінізації розрахунків у сфері торгівлі та послуг. Прийняті закони 128.9 та 129.9 викликали широкий резонанс у підприємницькому середовищі Дніпропетровської області. До багатьох депутатів обласної ради почали надходити скарги стосовно введення законів в дії, які унеможливлюють фізичним особам-підприємцям продовжувати займатися підприємницькою діяльністю. Починаючи власні справи і ставши фізичними особами-підприємцями, кожен з них обрав модель, групу оподаткування, єдиний податок чи загальну систему. Сьогодні відбулася різка зміна правил із одночасними витратами на придбання обладнання, збільшенням фінансових санкцій та можливості корупційного тиску зі сторони державних контролюючих органів. Такі зміни можуть призвести до зворотнього ефекту і навіть зменшити надходження до місцевого бюджету, як наслідок збільшити витрати на соціальне забезпечення, збільшити потік трудової міграції з України, знищити дух підприємництва та віру в стабільність відносин держави та малого бізнесу. Враховуючи вище викладене, ми, депутати Дніпровської обласної ради, звертаємось до президента України з проханням сприяти зменшенню фіскального навантаження та підтримати підприємців, провести додаткове вивчання та обговорення цих законопроєктів із залученням представників малого та середнього бізнесу, громадських активістів, фахівців, розробників моделі єдиного податку, яка працює в Україні вже багато років. Будь ласка, завершуйте, у нас є далі. На завершення. Це звернення передамо через фракцію лідерам кримчанам, для того, щоб на наступній сесії ви мали можливість підтримати це звернення. І в завершення хотів би поблагодарити Глеба Полігунова за те, що він завжди на час і оказував підтримку представникам малого і середнього бізнесу Дніпропетровської області. І хотілося б сподіватися, що Олейник Святослав Васильович теж завжди буде приходити время для нас, для того, щоб нас приїжджати. Спасибо. Шановні депутати, переходимо далі до того, що ми зробили питання рішення, відповідно до домовленостей голів фракції депутатських груп. Четверте питання, яке звучить про обрання заступника голови Дніпропетровської обласної ради,